Чи приймаєте наш Віфлеєм до вашого дому? Приймаємо. Благословляю, бо вас перепрошаю, що я ваш дом без позволення входжу. Ну я не сам тут, я тут братів маю. Которих не можна знайти, хоч у котрому граю. Звідайтеся, хто я і откуда я. Я не от не вийшов граю Віфлеєма, і мене ли прийшли і принесли у вертепі Віфлеємської, котрика довго лежав пустим, наконець тебе приємший, прославлений, бо спасителя міра. А якщо дозволити далі говорити, як Ісус народився, то все розповімо. Заходіть, сини пастирі, я вам розкажу, що зі мною сьогодні на полі сталося. Ставши я старик поля, коли раз, смотря, чудесний світ явився переді мною. Но то чудесний світ страшив мене так дуже, коли опинився сладкий лаз небесний, приблизився ко мені, як шум серебряний, то й мене глаза бринькають, серце вдвоє б'ється, і сам не знаю, що наперед чувствую. Любезний мій отче, я тобі дію, то покопити не весь мій. Я з того смислю, що сталося, бо наші овці скачуть і веселяться. Хто там так красно співає, аж любо слухати, то не можуть бути пусті зимні глазки. Ой, деся, пастирі, пастирі, радость вам віщає, ібо десь родився Христос, Бог воплотився. Чистої з пренепорочної в обмісті Віфлеєм, алілуя. Ви ставайте скоро, будуть брижани, вивіщають тут весело. Після ночі народився Месія, через якого весь ми спекло освободиться. Бо добре, старенький, по 11 години йому молимось і уклонимось. Йдемо сунова всі до Віфлеєма, де Бог народив обладу чоловіка. Де будуть наші отзи тут, поки ми туди сходимо, посокоти їх тут, кого ми там умолимо. Не буде нам щось Богу відніше, заспіємо всі разом, гласом побожніше. Ми прибули, господарю, до вашої хати. Хочемо вам, господарю, Ой, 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 ой
знаю, що на